Хмельничанин Сергій Голубенко від липня цього року користується автівкою з іноземною реєстрацією. Каже, нові правила розмитнення підтримує. Свободу, так скажемо, свободу передвігатися там собі як хоче. Ну, ми, в принципі, так не ограничені, але заплатив собі, скільки там положено, і їздиш без всяких препятствий. Богдан Фрединський розповідає, свою автівку також придбав в липні цього року. Та додає, через високу ставку акцизного збору змушений транспортний засіб продати. Це дуже дорого. Коли при купівлі планувалося те, що буде закон, який десь приблизно буде вартість половини автівки, а виходить, що це буде в два рази дорожче. Тобто недоцільно її розмитнювати, тому це дуже дорого. Наразі на Хмельниччині за новими правилами розмитнили три автівки, а саме у Хмельницькому, Шепетівці та Кам'янці-Подільському. Заступник начальника митного поста Хмельницький центральний Ігор Овчарук каже, водіям необхідно звернути увагу на те, яким екологічним нормам відповідає їх транспортний засіб. Авто з порушенням такої норми не може бути зареєстроване в Україні. Розмитнити авто з іноземною реєстрацією можна на митному посту Хмельницький центральний. Для того, щоб провести таке митне оформлення, громадянам необхідно звернутися сюди. Доставити транспортний засіб безпосередньо сюди до нас в зону митного контролю і подати декларацію з сплату відповідних платежів. До декларації додаються необхідні документи, зокрема документ, що підтверджує право власності на цей транспортний засіб, документ, який підтверджує вартість цього транспортного засобу, документ, який свідчить про те, що транспортний засіб знятий з обліку в країні, звідки він сюди прибув. Обов'язковою умовою є необхідний документ, який підтверджує право власності. Далі власникам автівок з іноземною реєстрацією потрібно звернутися до територіального сервісного центру МВС у Хмельницькому. Тут реєструють автівку 2 години. Громадяни звертаються в сервісний центр з відповідними документами. Перший його етап – це реєстрація в електронній часі, після чого займає місце в залі очікування. Адміністратор висиває його по номеру талончика, приймає документи, печатається заява, перевіряється підпис. І тоді проводиться огляд автомобіля експертом. Власники нерозмитнених авто, які нелегально знаходяться на території України, будуть каратися штрафом після відповідного рішення суду. Про це повідомив прес-секретар управління патрульної поліції Роман Мартинюк. Вікторія Бондар, Дем'ян Цегольник, новини Поділля Центр.